Доброго дня, любі друзі, в ефірі Софія. І так я роблю розклад на кожен день, зараз про понеділок. Місяць – це король в царстві сонячної системи. Він пов'язан в нашому гороскопі з розумом і почуттями, тонкими душевними якостями. День місяця – це день матері та нових починань. Особливо добре починати справи на повний або зростаючий місяць. Тоді всі справи отримають гарний розвиток і швидке зростання. Понеділок сприятливий для робіт, пов'язаних з обміркуванням та креативом. Подорожувати краще в південному напрямку, а з одягу вибирати білі та світлі тони. У цей день добре вчитися, купувати речі, починати романтичні стосунки і реєструвати шлюб. Не варто проявляти емоційність і приймати складних рішень. По понеділках добре рано лягати спати. І так, любі друзі, я вам нагадую, що тепер ви можете стати спонсором каналу. І все те, що в мене стояло на продажі, ритуали тощо, цікава та корисна інформація для вас в відео, все це ви зможете використовувати задля себе за підпискою. Всі подробиці в описі, заходьте, будь ласка. І так, любі друзі, поїхали! Головні події енергії цього дня, бо вже карти вистрибують. Тепер, цікавий момент цього дня. Далі, що принесе радість та щастя в цей день? Далі, що бажано зробити в цей день і чого не бажано робити в цей день? І так, любі друзі, тут в нас ще дев'яточка пентаклів показалася, да? І п'ять жезлів, дивіться. Карта каже про протистояння, про важкі випробовування. Якщо у вас йдуть якісь судові тяжби, то може бути і програш. Карта каже про те, що тут ще не всі таємниці відкрилися. В той же момент карта каже про те, що, от знаєте, вам просто втягуватися в протистояння не потрібно. Ви тут нічого, це буде, знаєте, махати палками, просто давати друг другу тусанів, ви в цьому протистоянні нічого не доведете. Тож, якщо вас будуть намагатися втягувати в інтриги, в плітки, от в цей день просто женіть від себе таких людей, да? Просто йдіть собі далі. Тому що тут навмисно люди можуть, знаєте, маніпулювати вами, бо вони щось від вас хочуть, і коли ви роздратовані, тоді ви зливаєте свою енергетику дуже потужно. Тож тут люди можуть навмисно, да, робити якісь ситуації такі, от, задля того, щоб висмоктувати з вас вашу життєву силу, ну, щоб ви не чинили опір, да, там, де їм не треба. Далі, дивіться, цікавий момент, четвірка пентаклів. Ці позиції перевернута. Карта каже про те, що тобі треба прийняти ті блага як твоє. Розумієте, тут про якусь низьку самооцінку. І я гадаю, що цікавий момент у вас буде саме такий, що ви зрозумієте, що вам заважає отримувати більше. Да? Тому що тут у людини 4 пентаклі. Це небагато. Це небагато. Але так, вона дуже, дуже щільно так, да, намагається їх тримати. Але всередині людина не впевнена, що вона варта цього, розумієте? І за цього вона може їх втратити. Тож цікавий момент для вас буде, ваше важливе, цікаве усвідомлення, що саме мені заважає залишати собі стільки, скільки я хочу, брати собі стільки від життя, скільки я хочу, розумієте? От, тож слідкуйте за цим днем, за інформацією навколо вас. Ну і тепер, що принесе вам радість та щастя? Бачите, я тут сказала, що таємниці є, да? Не всі відкриті. І тут стан пустельник так само перевернутий, але все одно карта каже про те, що, ну, по-перше, да, тут вам самим треба зупинитися, да, зробити свідому зупинку у справах. От, і тут про людину,
Що вам принесе радість і щастя? Те, що ви все ж таки, тут людина, бачите, котра навіть в день вона ходить зі світлом, да? Щоб і в день висвітлювати будь-які плями, будь-де, розумієте? Тобто людина тут завжди намагається дивитися в суть питання, в суть проблеми, в суть завдання, в суть, в саму, да? Що саме, не то те, що на поверхні, да, тут про духовний розвиток, от, але перевернута карта каже все ж таки про те, що, можливо, ви і хочете того духовного розвитку, да, але так само щось вам заважає. Якась, знову-таки, тут може бути і невпевненість собі так само, да, або якісь дії, котрі ви зараз робите, вони все ж таки не призводять вас до того, чого ви насправді хочете. То буде для вас радістю і щастям, ви дізнаєтесь цей день, як і що вам зробити, де вам краще і що вам краще підсвітити, щоб ваше життя налагодилося. Зрозуміло, да? Так само давайте собі зранку завдання своїм. Свою підсвідомість треба постійно використовувати. Якщо ми щось не використовуємо, воно вмирає. Як позбуваються шкідливих звичок? Треба дійти до того стану, коли людина перестає думати про ту звичку. Розумієте? Якщо ви до того дійшли, коли ви перестаєте... Ну, я кажу постійно, да, якщо, наприклад, да, паління, ви постійно про це будете думати, тому що люди звикають, починають палити, вони звикають, мінімум 20 разів треба це зробити. Людина часто думає, да, куди я йду, де я там можу попалити, чи мені по дорозі це робити, розумієте? Але коли ви дійшли до того, що ви про це, про паління згадуєте раз на тиждень, наприклад, все, ви перемогли. Якщо ви самі не будете чіплятися, да, за ті думки, там, ну, так само підтягуючи їх, да, тому що якщо хоч раз на тиждень, все одно воно, ну, не зовсім пішло, скажімо так, да, з вашого життя. Але ви зменшили годування того нейронного зв'язку, котрий був дуже потужний, і котрий постійно вам нагадував про паління, розумієте? І тут так само ви зрозумієте, що саме іде вам само підсвітити задля того, щоб покращити своє життя. Четвірка мечів. Що треба зробити? Дивіться, ця карта каже про медитацію. Знову таки, про свідому зупинку у справах. Вам самим треба зупинитися і розібратися зі своїми емоціями і енергіями. І карта каже, так, час планувати майбутнє, але спочатку треба заспокоїтися. Через медитацію, через будь-які техніки, котрі допомагають вам відчути свій цей внутрішній стрежень, да, і його укріпити. Далі, дивіться, що не треба робити, рицар мечів, да, це людина, сіла вона на коня, взяла з собою меча і поскакала. Куди? Та по хмарах куди-небудь. Да? От мені треба щось робити зараз і все. Розумієте? Не загострюйте. Чого не треба робити? Не загострюйте. Нікуди не поспішайте в цей день. Вам треба тут розібратися зі своїми енергіями і емоціями. Дві карти кажуть про низьку самооцінку, розумієте? Про втому, про недовіру до себе, до Всесвіту, да, до того, що в мене зараз є в руках. Я в це не вірю, да, як люди. Я в це не вірю. Раз, і щастя пропало. Куди ж воно пропало? Так ти ж не вірив, ти ж не приймав. Розумієте? От, тож, любі друзі, в цей день нікуди не поспішайте. Все спокійно, помірно, розмірено, не знаю, як ще вам сказати, потихесеньку, і так ви пройдете і всі ці випробовування так само. Тож, любі друзі, запрошую вас на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія. Дякую вам за будь-яку активність на моїх каналах.